кафедра працює вже півроку, і за ці півроку ми вже можемо так підвести якісь результати, озвучити свої результати. І візитною карткою нашої кафедри є наші підручники, це нове видання, видані відповідно нашої основної дисципліни на українській і на англійській мові. На кафедрі працює дуже потужний науково-педагогічний склад, це три професори. Доктори економічних наук та 6 кандидатів економічних та юридичних наук, відповідно, доценти. Звичайно, що відповідно такого потужного складу кадрового ми розбудовуємо наші плани і нашу стратегію. І вже наступного навчального року ми запрошуємо до себе абітурієнтів-магістрів за фахом охорони здоров'я, спеціалізації, управління та організація охорони здоров'я та фармацевтичним бізнесом. Також на кафедрі вже затверджено наукову тему. І знов-таки, завдяки такому потужному кадровому складу, бо кафедра має 100% забезпечення і відповідність ліцензійним умовам усіх викладачів, ми запрошуємо аспірантів, які хотіли б розвивати свої научні напрями в галузі управління, організації та адміністрування охорони здоров'я. Ми дуже активно підтримуємо нашу молоду наукову спільноту тим, що наш професорсько-викладацький склад є долученим до редакційних колегій, фахових провідних економічних журналів, є членами фахових рад, є також, маємо наукові визнання як на міжнародному науковому просторі, є науковими редакторами міжнародних наукових видань. Кафедра забезпечує викладання обов'язкової компоненти з освітньо-професійної програми підготовки 222 спеціальність медицина, управління охороною здоров'я. І це є дуже вдала міжнародна практика щодо імплементації таких дисциплін в підготовку фахівців в сфері медицини. Також щодо магістратури, то також це є приклад того, що ми намагаємося використовувати кращий досвід міжнародної спільноти по підготовці фахівців в сфері охорони здоров'я. Кафедра забезпечує такі цикли тематичного вдосконалення у сфері організації управління охороною здоров'я, організації управління бізнес-процесами у медичних закладах та інше. Також наша кафедра співпрацює з Інститутом безперервної підготовки лікарів за напрямками управління в сфері охорони здоров'я. Тобто ми можемо сказати, що лікарі, які в нас навчаються, вони завжди знаходяться на хвилях сучасних трендів у сфері управління охороною здоров'я, правового забезпечення охорони здоров'я.